ранку. Знову унісон. Так. З вами ранок на Алтаві. Наголошую, сьогодні 1 грудня. Триває у нас, навіть, я б сказав, від сьогодні розпочинається знайомство з красунями Полтави. З красунями Полтави. Так. Ну, хто не знає цього конкурсу «Красуня Полтави»? Черговий конкурс відбудеться 12 грудня. Шановні друзі, ми будемо з вами визначати місце телебачення. Разом, причому ми зробимо це. І от, з сьогоднішнього дня у нас розпочинається своєрідне знайомство. Ми будемо запрошувати до студії наших чарівних красуня. Вони про себе нам розкажуть багато цікавого і корисного, так. Ми не сумніваємося. Перша красуня в нашій студії, звуть її Анжеліка Шараєвич. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, Анжеліко. Раді тебе вітати у нашій студії. Ну, по-перше, шановні друзі, хочемо сказати, що Анжеліка має відношення до телебачення, тому що є співавтором деяких сюжетів, які ви могли бачити у нашому ефірі. Анжеліка чарівна студентка, красуня. Зараз на про себе розкажемо. По-перше, Анжеліка, звідки ти? Ой, я не так далеко звідси. Приїжджайте до нас в гості, бо я з прекрасного Новосанжарського району. Знаю, що Наташа у нас була, і тобі сподобалось, так? Дуже. Я залюбки ще приїду. Так, я хоч перше приймаю участь в такому конкурсі, просто мені стало цікаво. Не тому, що подивитися, а які ж ще там є красуні, які вони конкурсантки, подивитися на них, а подивитися саму специфіку, що там роблять, як вони ходять, що вони чим займаються. Що являє собою конкурс краси. Так, бо, не знаю, зараз якось цим не захоплювалася, але там, коли ще років було, там 10-12, такий ще період, і ти сидиш отак перед телевізором, і ці дівчата, як Барбі, ходять туди-сюди, туди-сюди. І я скоро так. А я думаю, боже, вони ж тільки ходять, а їм дають корону. Там люди чим займаються, ну, не знаю, якось там працюють, і їм, ну, ніякої там корони не видають, ну, не дають, винагороди якоїсь. А тут дівчатка прийшлися, прийшлися, попосміхалися, і все, у них є корона. Але щось я... там не те. Да. І знаєш, оце щось на... там не те, я навіть і думала, коли мені вже 20, уже 20, і мене це питання якось не покидало. І, ну, що ж потрібно зробити, щоб отримати собі корону? Так, мати на голові корону, вже не в переносному сенсі, а так в прямому. Ну, важливо не тільки корона на голові, а діаманти в душі. Я думаю, що саме так все і відбувається. Ну і от, Анжеліка, ти занурилась у конкурс. Які ж там, скажімо так, підготовчі періоди, етапи? Чим ви там займаєтесь зараз? Як відбувається активно підготовка? Активно готуєтесь, я так розумію, так, зараз. Так, дуже активно. Чим менше залишається часу до конкурсу, і ти розумієш, що, божечко, а коли я це все встигну? І тут важко дуже, ну, якось і навчання, сесія, і зараз цей конкурс. І ти розумієш, що 24 години для людини – це мало. Ну, аби ж 48, ну, аби там, ну, не знаю, 50, ну, хоч трошечки. Але їх все якось і не вистачає. Але зараз прийшла кастинг, що найперше це було кастинг. Але перед цим потрібно було подати заяву. Я нікому не казала, ніхто не знав, що я там подаю, ні мама, ні папа, ні там бабуся, дідусь, може там подружки, нікому, взагалі нікому. Подала просто заяву, а тоді пройшла кастинг, і вже після кастингу я так кажу: мама, ти знаєш, чому я додому не приїхала в черговий раз, так, на вихідні? А вона каже: ну, ти ж казала, що в тебе там справи, що тобі треба до пар підготуватися. Я кажу: мама, ні. І тут я кажу: тобі збрехала. Я буду красунею Полтави. Ну, майже так, я сказала, так, що... Як відреагували близькі? Ой, мама була в шоці. Мама була в шоці, чому я не приїхала додому, бо там була ціла купа роботи, і тут донька сказала, що в неї якісь там пари, а тут ще вона сказала, що це конкурс краси, і начебто це не так важливо. Ну, не знаю, якась була така підтримка, що от, ну добре, це перший раз, ти в цьому береш участь, давай, молодець. І тоді раз, і пішло, бабуся, дідусь почали самі дзвонити. А мама там сказала, що ти там на конкурс краси пішла. Я така кажу: та ладно, звідки вони про це дізналися? А так, ну зараз іде цілковита робота над собою, просто як показати себе на сцені. З першого погляду, ну, як мені було, просто там ходять і посміхаються. Це нам так здається, ну, так, коли ми бачимо на екрані. А насправді це там треба ходити, посміхатися. Оце завжди там вирівняна спина. Вирівняна спинка, так, правильна хода. І зараз там, не знаю, кожного дня там стою по під стінкою, ну, хвилина 20 зранку точно. Так, і не знаю, думаю, божечка, аби ж він вже поскоріше, щоб можна ще було кажуть, нормально. Треба так от книжку на голову і ходити. Так. Ну, так складно дуже, зараз робити це не буду. Говорять,
щоб порада Шкода, така. Шкода планшета, так. Ні, зачіску Шкода. Головне, щоб книжка така не була товста, якась хрестоматія, щоб там раптом голову ніде не пошкодити. Ага, зрозуміло. А так, зараз ми готуємося, дуже багато йде сил, а здається, щоб просто походити, але те, що ти ходиш на підборах. От, я тільки хотіла запитати, так, ходити на підборах – це вам не просто так. Так, я звикла взагалі, якось, ну не знаю, красівки – це моє. Балетки – це моє. А от на конкурсі сказали, ні, дівчата, забудьте про кросівки, забудьте про пласку підошву, тільки підбори. От такі каблуки. Я прийшла на перші тренування наше. Тобі як малесеньких, ну, здається, 8 сантиметрів, стандартно. І здавалося, що це височинні. Так, і я така дивлюся, що так стоять такі всі великі, і я така десь на їхньому рівні, і тут я розумію, що щось не те. Треба йти в магазин терміново і купувати на величезному. І це було для мене таким важким завданням. Просто на височезному і ходити це ще правильно, красиво, це якось для мене було несумісно. І це дома, коли я живу зараз в гуртожитку, одна кімната, і там дуже нероженець, і ти туди-сюди, туди-сюди. І я розумію, як мене зараз не люблять сусіди знизу, як я їм стукаю там щовечора, щодня. Знаєш, в мене, мабуть, моя сітка зверху теж готується до конкурсу краси. Ти зрозумів, у чому справа. Мабуть, підлога, знаєш, плиткою викладена, і вона оце ввечері, годині о 9 починає так. Та значить, вона готується. Та значить, вона скоро прийде до вас. Зрозуміло. Анжеліка, ти студентка педагогічного університету. Так, я вже на четвертому курсі. Я саме навчаюся на журналіста. Хочу бути журналістом. Не знаю, поки що себе бачу. Пробувала і саме в пресі, пробувала на радіо, пробувала на телебаченні. Так, де найбільше сподобалось, де цікавіше? От себе можна так реалізувати, показати всі там творчості, це на телебаченні. Звичайно, можна на радіо, але я тоді ще була зовсім юна, ще на першому курсі, коли це була така оглядова, і там, коли ти чуєш свій голос, це не мій голос, я не хочу народні. І це коли ти в студії, ти думаєш, божечка, а як їх будуть слухати інші? А коли по телевізору бачиш, говориш, це не я. Це не я. Так, ну як звичайно стандартна ситуація, що я не я, і хата не моя, там і голос не мій. Так. А так якось, ну не знаю, найбільше подобається телебачення. Не знаю, як воно складеться. Люди тут хороші, правда? Хороші, так. Кава завжди зранку є. Все добре. Всі умови є, так що можна приходити. Але зрозуміло, які ще маєш захоплення у житті, що тобі подобається? Ой, ну поки там до років 16, все і всюди. Була і учасницею танцювального хореографічного гуртка. Також 3 роки я займалася футболом дівочим. І так, як у нас була команда така невеличка дівчат, і там серед хлопців були ще. І коли оце хлопці виходять там взимку, навіть там сніг, але як на такого в нас спортзалу в школі не було, то він старесенький зовсім був. То ми в школі грали і на подвір'ю, це сніг, і ми оце білий м'яч, білий сніг, ти не бачиш, і що там, куди лети. А мама дуже кричала, що, ну, наприклад, за цей футбол, бо коли були тренування, ти там приходиш, кажеш, боже, як я втомилася, мама, іди купи еластичний бинт, бо ногу підтягнула. А нас папа футболіст, і мама така, угу, ясно. І оце і ясно, мені все дало знати. Ну, а так, ще, ну, в певний період дуже займалася ручною роботою. Я дуже довго робила іграшки власноруч. Хендмейд. Так. Ну, це такі там було невеличкі, ну, це були підліткові захоплення, коли є бажання таке величезне, хочеш себе скрізь і усюди реалізувати, тут руки не доходять, там іграшка не дошита, там футбол не дограний, і ти скрізь хочеш себе якось реалізувати, але ну, на все часто не виходить. Зараз, наприклад, і не вишиває бісером, немає чим похвастатися. Ну, зараз всі сили спрямовані так само на конкурс красивості. Так, на конкурс і на навчання. До речі, конкурс який по рахунку це вже буде? 27-й. 27-й конкурс «Красуня Полтави». Так, оце я вже говорила, 27-й. Думаю, боже, наскільки він старший від мене. А я ще там ні разу не брала участь. Почекай, це так здається, що дуже старший. Потім ще не бриди.
Ні, ми жартуємо насправді. Так, ну що ще щодо закону? Ну, хотіла сказати, що це був перший раз, коли я таких подібних. Угу. Там були, знаєте, там міс осінь в школі таке. І дівчата всі тоді туди були такі, йшли там, не знаю, чепурилися, якось хвилювалися. Цей конкурс проходив повз мене. А там було ще, День закоханих і або 8 березня, коли визначали міс школи. Угу. Це також якось був повз мене. В школі, в університеті, це міс університету проводять або міс факультету. Ну, я так думала, схожу, подивлюся, але там ніколи на себе не уявляла на цій сцені. Хотілося? Ні, якось і не хотілося. Прийти попідтримувати, там покричати голосно, це моє. А там походити, якось себе показати, це було дійсно. Я знала, що це дуже-дуже важко. І можливо, тому себе якось там і не уявляла. А зараз якось, просто я знайшла повідомлення в інтернет-мережі, що запрошуються дівчата на конкурс. Я так листала цю стрічку новину, тоді думала, та ладно, і далі пролистала. І тут мені приходить також смс-повідомлення від давньої такої знайомої. І вона каже, ти б не хотіла там прийняти участь, тому що там у мене є подруга, яка цим займається. Ще як адміністратор, я така кажу, другий раз. Анжеліка, тепер це подумала. Знак. Да, звиш. А я така кажу, добре, я відправлю заявку, там буде, що буде. Якось собі наперед ставила, що якщо я там не виграю в цьому конкурсі, я не стану, я не стану красивішою, я не стану ні гіршою. Це просто великий досвід. Мені взагалі подобається якась зміна обставин. Тобто ти за досвідом туди йдеш, ти хочеш сказати. Тобто так, якісь, які просто потрібно пройти. І жодного відсотку надії на перемогу прямо. Так, я не знаю, у мене мама каже, ой, Анжеліка, ми за тебе будемо співпереживати, хвилюватися. Вони будуть вдома чи приїдуть вболівати в залі? Ні, вони будуть вдома. Це дуже важко, коли дуже багато друзів знаходиться у Дніпропетровську. Угу. І тут ти розумієш, що Анжеліка, ти виходиш і там тебе мінімальна кількість людей підтримує, яких зможуть. І ще серед цих у них є в когось день народження, і які, наприклад, є невідкладні справи. І тут до тебе тільки приходить, наприклад, твоя група, яких я дуже-дуже люблю, як нас говорять, жешечки. І ці, я думаю, жешечки, що... журналістику маєш там? Так, у нас вже 41, і тому у нас жешечки, ушечки і такого плану. О, як няшно. Так, такого якось сучасного більш типу. І я дуже сподіваюся, що буде така своєрідна підтримка, тому що нам завжди казали, що ми якось там виділяємося на фоні інших, бо ми можемо більше всіх покричати, перекричати, подивимося. Анжеліка, ми творці свого власного щастя, і експромт хороший, якщо він добре підготовлений, я тобі натякаю на те, що має бути хороша група підтримки, потужна. Ти попрацюй над цим. Вона має тебе підтримувати гучно, дійсно, так само, як і ти це вмієш робити на різноманітних заходах. Тому, із повітряними кульками, з плакатами. Так. Анжеліка найкраща, Анжеліка вперед, Анжеліка давай. Нам також. Але я себе націлила на те, що якийсь там досвід, це навіть і поганий досвід, він також це досвід. І мені вже 20 років, і я не знаю, хотілося якось там нових людей поспілкуватися з ними. Знайомство якесь. Так, я навіть завжди, коли йду по вулиці, і мені якась ця людина подобається, не маю на увазі, чи це молодий чоловік, чи це молода дівчина. Просто я думаю, чи це ми. Там намагаюся якось там підштовхнути. Що якось, або щоб щось спало, зачепити її увагу, і ти розумієш, що, це точно, це твоя людина, ми такі, і знайомі, з якими так ми познайомилися, спілкуємося. І через те, що я дуже така сильно комунікабельна, мені хочеться все нових і нових таких, спілкувань. І навіть зараз нам говорили, що на конкурсі можуть бути ті дівчата, які, ви там слідкуєте за своїми речами, бо мало що там може бути на самому конкурсі, які там, можуть такі бути підстави, не підколки, там дивіться за те, щоб не було порізані сукні, щоб не виходили. Бувають підступними, так, особливо, коли справа йде про конкурс. І конкуренцію. Так на мене поглянули, що я зрозумів, що правильно все сказав. Але я вже знайшла дуже багато людей, з якими дійсно ти дуже добре спілкуєшся. І я знаю, що, наприклад, якщо б не конкурс, можливо, я б ними не пересіклася. Тому це великий плюс у цьому конкурсі, що ти можеш знайти собі, однодумці врешті-решт. І я знаю, що за них я, наприклад, трішечки, якщо бути по правді, трішечки менше буду хвилюватися на самому конкурсі, ніж за себе. Але так хочеться, наприклад, щоб кожна з нас, бо я не знала, якийсь мала такий хороший, гідний титул, і врешті-решт була красунею Полтави.
саме. Ну, там буде титул «Міс телебачення», до речі, ми будемо обирати разом з вами, визначати разом з вами, шановні друзі, «Міс телебачення». І 12 грудня буде відбуватися конкурс «Красуня Полтави», 27-й нам Анжеліка повідомила. На нашій сторінці у соціальній мережі Facebook будуть фотографії учасниць конкурсу, можна буде лайкати. Ваше завдання – робити ось так. Так, так. Під фотографіями, які вам ще раз покажу, як треба робити. От лайкати треба фотографії, от і буде у нас таке інтерактивне голосування, також визначимо «Міс телебачення». Одна із претенденток на це звання сьогодні у нашій студії – це Анжеліка Шараєвич, учасниця конкурсу «Красуня Полтави», 27-го конкурсу, який буде відбуватися, нагадаю, 12 грудня. Анжеліка, можеш звернутися до наших глядачів, рідні, близькі дивляться зараз. Зараз, напевно, мало хто дивиться, але я взагалі хочу звернутися до телеглядачів Полтава. Ну, по-перше, я хотіла, щоб ви проглянули всіх конкурсанток і визначили дійсно тих, хто вам припав до душі. Хто вам сподобався своєю не тільки красою, але й, не знаю, там, життєвим досвідом, не знаю, за характером, за душею. І побажати вам лише всього-всього найкращого. І, не знаю, вдало, якщо на сьогодні тільки початок зими, то що вдало і хорошої зими. Всього доброго. Анжеліко, і тобі ми бажаємо гарного настрою, перемог. Перемог. Нових цікавих знайомств і взагалі всього, чого захочеться. Попереду Дякую. Стільки гарного в житті. Ми впевнені, що все складеться якнайкраще. Дякую. Дякуємо, що прийшла, завітала до нас. Удачі, успіхів, перемог. До нових зустрічей. Все буде добре.